У Черкасах і далі бойкотують російські заправки. Активісти перекривають тамтешні в'їзди та сваряться із власниками. Не минається навіть без правоохоронців. Бойкотники певні, заправлятись російським паливом значить фінансувати армію окупантів. Катерина Ковбій далі. Бойкот у стилі екшен. Черкаські активісти вже вдруге пікетують заправку «Лукойл». Цього разу вже театрально. У головній ролі – московський окупант, який вбиває мітингарів. Он белим, обходить трупи мілом. Мне нужно заправлять мои танки, мои БТРы, чтобы разворачивать войну в Украине. О! Силуети скрейда активісти наводять фарбою. Кажуть, тепер сліди злочину приховати буде важче. Українці, можливо, вони цього не усвідомлюють, але коли вони заправляються на Лукойлі, там ТНК, інших російських заправках, коли вони купують російські товари, вони фінансують війну проти власного народу. Вони фінансують кулі у наших солдат, у наших мирних мешканців. Водії, що саме на заправці, на активістів реагують мляво. Не знаю, наганяли краской. Далі стає гаряче. Одна за одною на заправку приїздять автівки з міліціонерами та приватними охоронцями. Ребята, запросите мене. Я ще спав в 3 калоріуси і говорить, не заправляйтеся у мене. А він, ну, якраз за те, щоб заправлялися. Ребята, ну тільки треба було турецький флаг, тому що Лукойл уже в связи з событиями Турція викупила. Ну я гарчу немножко. Активісти наполягають на своєму. Компанія «Лукойл» російська, а тому поповнює скарбницю країни-окупанта. Для меня это дико, что у нас в стране разрешается проводить такие акции, которые компании работают на Украине, зарегистрированы в Евросоюзе, податки все платятся на Украине. Акція «Бойкотуй російська» цього ж дня прогриміла відразу в кількох містах України. Тільки в Черкасах, кажуть активісти, 4 російські заправки. На які з них влаштують наступну акцію, не кажуть. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, Віка Новини.